7:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, на автодорозі Житомир-Чернівці правоохоронці виявили одного водія, котрий керував авто в стані алкогольного сп'яніння, та сталася одна дорожньо-транспортна пригода з травмованим. Ще двох нетверезих водіїв патрульні виявили у Хмельницькому. Сьогодні вночі на службу 102 надійшло 37 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили 31 випадок порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 7 дітей. З них 3 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 500 грам. Найменша – 3 кілограми 150 грам. Флешмоб «Вишиванка. Одяг вільних» до Дня вишиванки відбудеться у Хмельницькому. Про це розповіла заступник голови молодіжної громадської ради зі студентського напрямку Анна Левшун. За її словами, відбудеться флешмоб 16 травня о 17-й на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Це буде низка заходів. Перший із них – це новонароджені у вишиванках. Це захід, коли мер міста Хмельницького разом із молодими та ініціативними приходять у перинатальний центр та дарують новонародженим у ніч на день вишиванки власне вишиванки. Але цьогоріч ми додамо до свята більшої атмосфери, також якихось, можливо, інших подарунків і також подаруємо настрій. Далі наступний захід – це відбуватиметься флешмоб до Дня вишиванки. Оскільки святкування до Дня вишиванки припадають на 3 тиждень травня, цьогоріч це співпало і святом із Днем пам'яті репресованих. Робитимемо флешмоб, де відтворюватимемо контур вишиванки, але це буде флешмоб із елементами реконструкційно-театралізованого дійства. До заходу планують залучити 500 учасників, розповідає Анна Левшун. Також у цей день планується перегляд документального фільму «Вишиванка. Спадок нації» у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Початок сеансу о 19-й. Сімейне наметове містечко розгорнуть перед Хмельницьким кінотеатром імені Тараса Шевченка 17 травня. Захід відбудеться в рамках проведення фестивалю сім'ї. Про це повідомив голова оргкомітету Валерій Хома. За його словами, це четвертий фестиваль у Хмельницькому. Приурочений він Всесвітньому дню сім'ї, який святкується 15 травня. Ініціатором його є Духовна рада, релігійні та громадські організації Хмельницького. Основні заходи відбудуться 17 та 18 травня. В ці дні ми розгортаємо роботу так званого сімейного наметового містечка, де будуть представлені громадські організації, які опікуються сім'єю в нашому місті. 18 числа в нас буде ряд заходів, зокрема, це буде футбольний турнір, спортивні ігри в парку Івана Франка, а також дитячі забави, дитячі ігри біля кінотеатру імені Шевченка. Містечко арт-дизайну, де діти зможуть долучитися до формування дизайнерських об'єктів європейських міст – Парижу, Риму і інших європейських міст, тому що 19 числа – це День Європи. Завершить фестиваль сім'ї у Хмельницькому «Хода», яка відбудеться 19 травня о 13-й. Близько 40 школярів Хмельниччини змагались на обласних відкритих змаганнях учнівської молоді з авіамодельного спорту, повідомляє директор обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Григорій Гончарук. До участі запрошували авіамоделістів до 18 років. Змагались учасники з кордовими моделями літаків у 4 класах – швидкісний літак, пілотажний літак, гоночний літак та копія літака. Оксана Шатайло, завідувач відділу науково-технічної творчості обласного центру, каже, перемогла команда Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості. Друге місце посіли учні Кам'янець-Подільської філії обласного центру науково-технічної творчості. Бронза у авіамоделістів з Городка. У збірну команду області з пожежно-прикладного спорту увійшли 12 школярів. Це учні шкіл Хмельницького, Кам'янець-Подільського та Городка. Вони з 1 до 7 липня братимуть участь у чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту в Харкові, повідомляє заступник головного судді обласних змагань Сергій Поліщук. На старт! Увага! Рух! Зазвичай ми виступаємо достойно, завжди ми знаходимося в десятці кращих команд України. Проте є деякі питання, на якими ми
щорічно працюємо, по тій причині, що ви розумієте, що діти – це визначена категорія, яка кожен рік вона оновлюється. І то не в рік, а в рік по два рази. Оновлення йде колективу. По тій причині, що за півроку підготовити, скажімо так, чемпіона чи призера всеукраїнських змагань – це якби дуже складно. За словами заступника головного судді чемпіонату області, Хмельниччина – єдина в Україні область, де на змагання з пожежно-прикладного спорту запрошують дівчат. Ми вже другий рік поспіль проводимо змагання, єдині в Україні, такі проводимо змагання серед дівчат. От, на даних змаганнях нас представлено 21 представниця всіх районів області та міста обласного значення. Також серед юнаків представлені 234 чоловіка. Готуватимуться юнаки і дівчата, члени збірної команди області, каже Сергій Поліщук, на спортивній базі Державної пожежно-рятувальної частини в Хмельницькому. За його словами, тут є усі умови для підготовки, і школярами зможе працювати заслужений майстер спорту з пожежно-прикладного спорту майор Віктор Голонговський. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!